Ремонт гуртожитку за понад 1,5 мільйона євро. Завдяки грантовим коштам та сприянню Луцької міської ради в одному з гуртожитків Луцького національного технічного університету готують 54 кімнати з санвузлами для студентства та освітян, які через події в країні вимушені були переїхати до обласного центру Волині. Яким буде оновлене приміщення, проінспектував мер міста Ігор Поліщук. З часу повномасштабного вторгнення Луцьк прийняв велику кількість внутрішньо переміщених осіб, яким потрібно було дати прихисток. Серед них – студенти та викладачі вишів з тимчасово окупованих територій. Міська влада залучилась підтримкою міжнародних партнерів. Завдяки цьому реалізовують проект по облаштуванню студентського гуртожитку на базі учбового лабораторного корпусу ЛНТУ. Роботи у розпалі. Розпочали їх у грудні минулого року. Майже сотня людей наразі працює над тим, аби в термін здати готове до проживання приміщення. Орієнтовно завершити планують у червні. Сьогодні ми бачимо, що з того приміщення, де розташовувався один з факультетів, роблять чудовий гуртожиток. Тут і смарт-квартири, і такі кімнати по типу гуртожитка, які розраховані на 2, на 3, на 4 місця для проживання. Всього 160 місць розраховано тут, але з можливістю подальшого розширення навіть і до 300 місць. Загальний бюджет проєкту близько 1,5 мільйона євро. Це все грантові кошти. Коштів міського бюджету тут немає. І роботи йдуть доволі активно. Підрядник обіцяє, що в липні, напевно, вже будуть роботи завершені. За ці кошти передбачено не лише ремонт, заміну комунікації, утеплення приміщення, а й меблі та побутову техніку. Усе для того, щоб проживання в гуртожитку було максимально комфортним. Над дизайном працювали студенти вишу. За допомогою Луцької міської ради, нашого мера Ігоря Ігоровича Поліщука, нам вдалося разом спільно зреалізувати, і ми сьогодні це все бачимо, що реалізується проєкт для того, щоб ми тут змогли розмістити гуртожиток для внутрішньої переміщених осіб. В нас є два гуртожитка. В одному знаходиться Донецький національний технічний університет, повністю там проживає, фактично займає всі площі. Інший гуртожиток на Данщина 8, який в нас є студентський, передбачався на 500 місць, зараз там 1000 студентів. Чому? Через те, що ми донецьких мусили приютити. Ну і відповідно, якщо при таких підходах, то тут може поміститись теж дуже багато. Ми розуміємо, що війна триває, на жаль, ми дуже сподіваємося, що вона закінчиться швидко і нашою перемогою. А далі це студентський буде гуртожиток. Вже на наступний навчальний рік студенти з інших регіонів матимуть максимально хороші умови, щоб здобувати нові знання та в подальшому відбудовувати країну. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.